Хмельницький кінотеатр «Планета» прийшов перший глядач після відкриття Олександр Шинкарук. Чоловік придбав квиток на мультфільм, каже, на сеанс піде з донькою. Вже 3 місяці кінотеатри не працюють, і ми вже дуже заскучали. Я навіть раніше прийшов, думав, що всі підуть в кінотеатр, а я, оказується, перший, щоб зарані взяти, щоб були білети, бо там вже 50%. Фоє приміщення кінотеатру відвідувачі мають бути в захисних масках та дотримуватися соціальної дистанції 1,5 метри. Для чого є спеціальні розмітки, розповідає заступниця директора з кінопоказу кінотеатру «Планета» Лідія Савчук. Людина підходить до каси, вона купує, людина може купити квиточок як і онлайн, так і в касі. Людина підходить до каси. Касир у нас забезпечений усіма засобами захисту. Тобто це є маска, це є антисептик. Людина може скористатися антисептиком так само. Жінка додає, в залі, де показують фільм, можна знаходитись без маски. Людина може зняти маску для прийому їжі, тобто для випити води, наприклад, або з'їсти попкорн. Потім так само людина має вдягнути масці. В холі має знаходитись тільки масть людина. Сидіти в глядацькій залі відвідувачі можуть через 2 крісла, додає Лідія Савчук. Може сісти на перше місце, наприклад, собі присісти, дивитися кіно. А якщо прийшла сім'я, вони можуть сидіти поруч, але між ними, між дистанція має бути 1,5 метра між сім'єю. Якщо прийшов один відвідувач, він сіде, наприклад, на перше крісло, потім 2 вільних, четверте крісло. Через карантин кінотеатр не працював 3 місяці. За цей час втратили 800 тисяч гривень прибутку, розповідає директор закладу Андрій Олесь. Та каже, за цей час вдалося зробити ремонт. Ми зробили багато для того, щоб нашим відвідувачам тут створити комфортні умови перебування. Ми відремонтували туалети, ми відремонтували хол, стелі, провели капітальне прибирання наших приміщень, зрительних залів, також службових приміщень. В Хмельницькому муніципальному кінотеатрі імені Тараса Шевченка сьогодні показу фільмів не було, розповідає виконуюча обов'язки директора закладу Марина Олійник. Та, за її словами, глядачі придбали 4 квитки на завтра. Перший сеанс мав бути на 11 годину, але, мабуть, люди ще не в курсі, ще не звикли, що кінотеатр вже війшов в силу. Сеанси в нас дитячі в основному, щоб дітки на канікулах трошки порозважалися, і 2 фільми в кінці. Жінка додає, глядацька зала вміщує 465 осіб. Під час карантину дозволено заповнити 50% місць. У нас 50% заповненості залу, і все, що треба від відвідувачів, це дотримуватись санітарно-епідеміологічних умов, індивідуальний захист, маски, можна рукавички, якщо дуже бояться люди, і, звичайно, дотримуватись відстані. Марина Олійник каже, сеанси розпочинаються з 11-ї години мультфільмом. Останню стрічку демонструють о 18:40. Всього на Хмельниччині функціонують 9 державних кінотеатрів. Вони усі можуть працювати. Про це сказала директорка департаменту інформаційної діяльності та культури Інна Михайлова. Анастасія Збродова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.